Одещина. І досі уготується після минулотижневої негоди у селищі Молога, де прорвало дамбу. Сильний потік води підняв двоповерховий будинок та перекинув його на сусідній, придавивши новенький електрокар. Тепер сільський голова шукає кран, щоб поставити дім на місце, а селяни вигрібають зі своїх домівок багнюку та дістають із мулу втоплених домашніх тварин. Шел мелкий дождик, ну нічого не предвещало. Минулої неділі Олександр із дружиною приїхали на дачу. Під вечір небо затягнули хмари, почався дрібний дощик. Аж раптом звідкись почала прибувати вода. Будинок стрімко наповнювався. Рятувалося подружжя на другому поверсі. Ужас було, як страшно, тому що темінь і тече поток води там, де його не повинно було бути. Це не річка там, де ти, ну, ти уверен, що це річка, у неї течення, вона тече, а це просто мимо туалетів, мимо всіх цих самих. От поток води бурний такий. Я говорю, що дом, мабуть, заповнився, ну, за 2 хвилини максимум. Олександр не йняв віри, коли побачив, як сусідський будинок підійнявся над землею. Плаває машина. Потім дивлюся зверху на неї, а це саме, потихоньку заплив дом. Вот так вот, все посносило, собирали всю жизнь, все смило за 2 хвилини. Уже понад тиждень сусідський будинок стоїть на новенькому електрокарі Олександра. Разом із сільським головою вони міркують, як поставити його на місце. Там лишаються пожитки сусідів, яких, на щастя, того дня не було вдома. Після буревію вони приїжджали в село, але потрапити в будівлю так і не змогли. Заклинило. Диван, мебель, теж холодильник, телевізор, комп'ютер у них. Все там. Если поднять ее самое, вот два крана мы через МЧС, один кран дает, один в порту. Ну там в порту сказали, что от 1000 до 2500 долларов, чтобы ее поднять и установить туда на тот фундамент, который был. І їм не вигідно. Оселі затопило через прорив дамби. Один місцевий врятуватися не встиг. У дачному кооперативі «Молога» близько сотні приватних будинків. Жоден не вцілів. Усі домівки буквально потонули у багнюці. Люди й досі вигрібають мул із хат та ховають своїх потоплених котів, собак, кіз та домашню птицю. Я дзвонив в МЧС. Це ви садоводське товариство, це частна собственность, ви займаєтесь тим, як хочете. Ну, я не стал ждать, тому що інфекції. І ми зробили яму, закопали на глибині, ну, десь 1,20 м, 1,30 м, може бути так. Голова кооперативу через наші камери звертається до влади, просить хоча б допомогти людям відкачати воду з підвалів та колодязів і розчистити від мулу двори, городи й вулиці. Перше, почистити дороги, вивезти предмети в мішках. І от найголовніше, я вважаю, щоб не повторилося, це щоб канал нам почистили. Люди в Молозі й досі без світла, води та газу. Щоб відмити відкопані в багнюці речі та посуд, їм доводиться купувати воду у пляшках. Анастасія Кожушко, Євген Репенько. Факти ICTV.